Вітаю! З вами телеканал «Відкритий». Як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна. І про події середи дивіться далі у випуску. Занапастили червонокнижних тварин. У Дніпрі люди безжально викинули з багатоповерхівки з півсотні кажанів. Дуби, горіхи, акації, ясени, клени, а тепер ще й сосни. За 2 місяці в Обухівському лісництві висадили майже 1 мільйон саджанців. Миколай про тебе не забуде. У середмісті Дніпра відкрився ще один пункт збору подарунків для малечі з малозабезпечених та багатодітних родин. Молоді й перспективні. Дніпровські бадмінтоністи стали тріумфаторами престижного міжнародного турніру у Швеції. Про це та інше більш детально. Людська жорстокість. У Дніпрі червонокнижних кажанів безжально скинули з балкону багатоповерхівки на вулиці Мандриківській. Одні з них розбилися, інші врятувалися. Про долю тих, кого вдалося вберегти волонтерам, більше знає Вікторія Вахрушина. Днями з цієї багатоповерхівки скинули з півсотні кажанів. Земля навколо будинку, кажуть, місцеві мешканці була повністю сіяна рукокрилами, які пищали і намагалися врятуватися у кущах буску. Зі свого балкону, де вже зимували кажани, їх скинув один із мешканців. Через те, що кажани спали та не встигли вчасно зорієнтуватися, більшість з них розбилася. Та ті, хто врятувався, полетіли шукати іншого місця для зимівлі. Катерина – мешканка будинку на Мандриківській. Розповідає, кажани сипалися з верхніх поверхів, немов дощ з неба. Жінка одна з перших намагалась врятувати бодай кількох рукокрилих. Там, возле підвалу, знайшли одну мишку. У одної було крилишко повреждено, а ці такі, вроді, бойкі були. А вечором вже дощ пішов, ну, це було в суботу якраз. Я вийшла на вулицю, і там ще 2 мишки підібрала. Врятованих ночовидих жінка передала волонтерці Ользі. Состояние, к сожалению, у многих было довольно неудовлетворительное, потому что падая с высоты, они травмировались и получили тяжелые переломы. Некоторые из них имели открытые переломы, остальные были в нормальном состоянии. Кажанів обезпечили, однак усю необхідну допомогу вони можуть отримати тільки у Харківському реабілітаційному центрі. Туди терміново доправили потерпілих. Це вбити називається руда вечірниця. Вони зазвичай зимують в будинках, дійсно, в шпаринах між балконами, теплові шви і так далі. Але зазвичай літо вони проводять в лісах. Це такий вид дуплогнізник, він живе в дуплах влітку, живуть колоніями. Саме тому їх знаходять багато в будинках. 4 самки та 2 савці отримали різні травми крил. У центрі вони одужуватимуть та зимуватимуть щонайменше 3 місяці, кажуть волонтери. На жаль, не всі після реабілітації зможуть злетіти. Волонтери зазначають, тваринки дуже тендітні, тому небезпека на рукокрилих чатує на кожному кроці. Коли тварин викидають, вони ще сонні, вони в стані гібернації сну. Вони не можуть одразу бути активними, прокинутися і захищатися. І, відповідно, їх дуже легко травмувати. Розвінчують волонтери і міф про шкідливість кажанів. В Україні, кажуть, мешкають 28 видів рукокрилих. Усі вони харчуються тільки комахами і тому корисні. Щоправда, кажани можуть переносити сказ, але тільки через кров. Та й кусаються вони, тільки захищаючись. Вони не переносять таке безчислене кількість болезней, як вважається. Це зовсім не ті миші, які живуть у нас в підвалах, до яких ми звикли. Вони дуже полезні, вони уничтожують насекомих. Рятувальники зазначають, часто-густо кажани стають нашими сусідами у квартирі та будинку. І якщо ви вирішили їх зловити самотужки, слід пам'ятати про власну безпеку, кажуть рятувальники. Тільки у 2020 році ДСНСники виловили понад 500 рукокрилих. Під час вилову кажанів потрібно дочекатися, поки вони присядуть на якусь поверхню, а вже потім обережно руками в захисних рукавичках взяти їх та посадити до будь-якої ємності. Рятувати, а не знищувати, закликають фахівці реабілітаційного центру, адже кажани занесені у Червону книгу. Вікторія Вахрушина, Олександр Виногоров, Open News, телеканал «Відкритий». З
Створюємо ліси разом. На території Обухівського лісництва від початку жовтня 2021 року висадили вже майже мільйон саджанців. Серед них дуби, горіхи, акації, ясени та клени. А тепер там з'явилися ще й молоденькі сосни. Місце посадки визначили за типом ґрунту, який готували ще з весни. Разом із лісниками до створення зеленої країни долучилася і наша Анастасія Вільхова. Чуть-чуть ніже, от так, от, да. Поджимається низ, потім вверх, все. От уже одну життя заложили. Саме так на 32-му кварталі Обухівського лісу садять сосни. Секретів у посадці немає, кажуть лісовики. Для сосни достатньо глибокої лунки та трішки притоптати. Це, щоб деревце міцно стояло. Беремо сіяння, зробимо ямку мічом, глибоку ямку. Розширяємо почву, вставляємо сінець сосни в цю ямку, щоб корінь не загнувся, щоб не було загиба корня. Получше. По корневій шиї. Мічом придавлюємо і оттаптуємо, щоб корінь був плотно, щоб не було там воздуха, щоб зимою його якраз не витолкали. Вікторія працює в лісництві ще з 1985-го. У той рік саме тут вперше висаджували сосни. Тепер деревці, яким майже 40 років, будуть сусідити з молодими хвойками. А вони – з власного насіння лісництва. В основному посадка у нас весіння. В даний час для цієї посадки ми збираємо шишку сосни обикновенної, кримки збираємо. От, потім в декабрі місяці, частично в январі. В январі, в феврале ми цю шишку, спеціальна шишка сушилки, сушимо от, при великій температурі, перерабатуємо ці семена, на решета їх пересіваємо. А вже в апрелі місяці ми сіємо питомник. Місце, де садять хвойні, має супіщаний ґрунт, а сосни допомагають укріпити землю та уникнути піщаних хуртовин. Сосна – це порода така, яка росте на самих обідньоних почвах, на самих засушливих і обідньоних почвах. Якщо дуб, дубове насаждення, як дуб обикновений, йому потрібен чорнозьом, и влага, он тогда там растет очень хорошо, то сосна, она сама неприхотлива. У сосні цінне все – коріння, кора, шишки та хвоя. Це дерево спокою духу. Якщо доторкнутися, сосна забере роздратування та досаду, які щодня накопичуються в душі людини. А енергія хвої допомагає позбутися нервових розладів та стресу, кажуть у лісництві. По лісу взагалі корисно гуляти. Ти набираєшся емоцій, не то, що емоціями, воно успокоює намного. Ну, ти віддихаєш. Взагалі зелений цвіт, він благоприятно впливає для головного мозку. З 1 жовтня 2021-го працівники лісництва висадили майже мільйон дерев. Так долучились до акції «Зелена країна». Це значно більше, ніж ми планували. У нас згідно планів наших на осінню посадку, підкреслюю, у нас була ще весняна посадка. На осінню посадку у нас було заплановано створити, висадити 884 тисячі дерев. Тобто таким чином ми значно збільшили обсяг. Восени на Дніпропетровщині з'явилось практично 200 гектарів нових лісів. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Першого грудня 33-й рік поспіль за ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я світ відзначає День боротьби зі СНІДом. Це пізня стадія інфекції, спричиненої вірусом імунодефіциту людини. ВІЛ вражає імунну систему та порушує захисні функції організму. За даними ресурсу Всесвітньої статистики WorldOMET, зараз на планеті понад 43 мільйони ВІЛ-інфікованих людей. У суспільстві курсує чимало міфів про цю інфекцію. Всесвітній День боротьби зі СНІД покликаний підвищити обізнаність людей. Слина, сльози, піт, сеча не можуть стати причиною зараження ВІЛ, наголошують медики. Абсолютно безпечні поцілунки, обійми, рукостискання. Не можна заразитися ВІЛ через побутові предмети та їжу. Не переносять вірус комахи та тварини. Лікарі зазначають, якщо людина з ВІЛ-інфекцією дотримається певного лікування, то живе повноцінно.
ВІЛ-інфекція на сьогодні вже є звичайним хронічним захворюванням, от як, наприклад, гіпертонічна хвороба або ішемічна хвороба серця. І є відповідні медикаменти, антиретровірусні препарати, які потрібно пацієнтові приймати пожиттєво. Ризики знижуються максимально, якщо навіть ВІЛ-інфікована людина ризикує таку поведінку, але вона повинна приймати антиретровірусні препарати, ризики знижуються максимально. Если вы знаете, что рядом возле вас живет или сосед, или родственник, или кто-то ВИЧ-инфицированный, относитесь, пожалуйста, к этим людям со всей толерантностью, с пониманием, потому что они очень нуждаются и в психологической поддержке, и в моральной поддержке. Про ВІЛ та його останню стадію СНІД у світі почали говорити лише у 1970-х, через півстоліття після того, як вірус імунодефіциту підхопила перша людина – африканець із Конго. З Африки захворювання розповсюдилось по всьому світові і тепер забирає мільйони життів щороку. Лише цьогоріч від ВІЛ та СНІД померли 1,5 мільйона людей. Такі дані наводить Волдомете. В Україні у понад 70% випадків ВІЛ передається статевим шляхом, кажуть медики. Окрім цього, вірус дитина може отримати від матері під час вагітності, пологів та грудного вигодовування. Як у Дніпрі зростають діти, народжені від ВІЛ-інфікованих матерів, дивіться далі. Лікувальна фізкультура, музичні заняття, уроки з логопедами. Така програма у хлопчиків та дівчаток Дніпропетровського будинку дитини. Тут зростають малята від 2 місяців до 4 років зі всієї Дніпропетровщини. Більшість з них покинули батьки. У закладі понад 100 місць для дітей з порушенням центральної нервової системи і з щелепно-лицевими вадами. 17 дітлахів, які народились від ВІЛ-інфікованих матерів. Проте не завжди дитина приймає вірус від мами, кажуть лікарі. Може і антитіла. Тоді діагноз ВІЛ-інфікованих в малюка після 2 негативних тестувань скасовується. ВІЛ-інфікована, не ВІЛ-інфікована, кожна дитина оглядається всіми спеціалістами. І на кожну дитину прописується індивідуальний план розвитку. І там кожен спеціаліст, який проконсультував дитину, зазначає, що потребує дитина до обстеження, ще консультування інших спеціалістів. У будинку дитини, як у дитсадку, малюки поділені на групи. В одній і здорові, і з інвалідністю, і з ВІЛ. Малечу групують за віком, проте часто старших ставлять у приклад зовсім малим. Заняття проходять у різноманітних формах. Важливе для розвитку мовлення – дзеркало, зазначають логопеди. Дитина дивиться на себе, бачить свої емоції і аналізує їх. Ось дивіться, яке в нас гарне дзеркало. Перед дзеркалом ми робимо артикуляційні вправи. Розвиток дитини до 4 років найбільш важливий, зазначають педіатри. Саме тому малюків розвивають всебічно. У залі лікувальної фізкультури займаються групами по 4-5. Усе функціональне. Тут роблять малечі масаж всього тіла. А це тренажери з ковровим покриттям, які стимулюють точки на стопах. Пуфики, переступи. Далі сенсорні м'ячі, починаючи від маленького, закінчуючи великим для раскатки на этих мячах, мини-тренажеры, как у взрослых, вы видите, да, велотренажеры, велодорожки, обычные дорожки. Дальше у нас есть вот еще космонавт-тренажер для развития вестибулярного аппарата ребенка. Усі діти з ВІЛ-статусом отримують антиретровірусну терапію. Вона пригнічує розмноження вірусу і зміцнює імунітет. Терапія безкоштовна, а безперервне лікування дозволяє людині з ВІЛ жити повноцінно, зазначають медики. Главное этим детям вовремя давать антиретровирусные препараты, контролировать иммунологический, биохимический статус. То есть просто здесь нужна четкость выполнения медицинских рекомендаций. Детей у закладе развивают и духовно. И до Дня Святого Миколая уже готовят свято. У нас утренний хороший сценарий, и детки очень хорошо знают стишки, которые даже могут и рассказать. Они уже выучили украинскую мову. З кожним роком, зазначають у закладі, ставлення до дітей, інфікованих ВІЛ, змінюється. Вже неодноразово така малеча знаходила люблячих батьків. А за 17 років роботи будинку дитини вже зо 300 діток, народжених від ВІЛ-інфікованих матерів, взяли під опіку чи усиновили. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».
Майже 12 тисяч ковід-хворих за добу виявили в Україні. Ушпиталили понад 3600 людей. Натомість одужали більш як 26 тисяч пацієнтів, повідомили в МОЗ. На Дніпропетровщині за попередню добу занедужали 419 мешканців. Виписали з лікарень більш як 2400 людей. Статистика захворюваності на корону демонструє позитивну динаміку. Це констатують і в МОЗ, і в обласному управлінні охорони здоров'я. Проте навантаження на медзаклади все ще залишається. Тим більше Україна та світ перед новим викликом – штамом Омікрон. Його вперше зареєстрували у Південній Африці. Фахівці кажуть, він ще мало вивчений, проте вже зафіксовані симптоми. Підвищена температура, апатія, втомлюваність, прискорене серцебиття. Але при цьому відсутні респіраторні симптоми, характерні для дельти. Ми готуємося і до цієї проблеми. Сьогодні перевіряємо всю лабораторну базу, вирішуємо питання ще доповнити її суперсеквенатором, який дозволить діагностувати цю хворобу по геному, по його різним ділянкам. В Україні новий штам коронавірусу поки що не фіксували. Немає наразі і тестів, які б могли розпізнавати його, розповіла на брифінгу професорка кафедри інфекційних хвороб Людмила Шостакович-Корецька. Набагато знають про омікрон і у ВООЗ. Втім, фахівці припускають, що наявні вакцини у боротьбі з ним будуть не надто ефективними. Новий штам зафіксували вже у Ботсвані, Бельгії, Гонконзі та Ізраїлі. Если возьмем даже дикий, да, вот этот штамм без мутации, уханьский штамм, то это было там 2-3 человека, да. А вот этот дельта-штамм, он 4-5 человек может. Этот, правда, этот вопрос еще как бы окончательно не решен, не установлен точно, насколько он, но он может заразить больше, 5-6, может быть, даже 7. Человек, да, отсюда, понимаете, следующий, кто заразился, еще таким образом вирус достаточно быстро распространяется. Готова на 90%. На фініші будівництва південної об'їзної навколо Дніпра. Вона з'єднає Запорізьку трасу та Південний міст. Нова магістраль буде в 4 смуги. На перетині з вулицею Аеропортівською дорожники вже спорудили дворівневу розв'язку, аби зручно було дістатися литовища. Там, де траса проходить вздовж полів, звели шляхопровід для проїзду сільгосптехніки. Нині на об'їзні облаштовують освітлення, встановлюють дорожні знаки та наносять розмітку. 7 кілометрів південного обходу суттєво розвантажать місто від транзитного великогабаритного транспорту. У мене, наприклад, друг, кум, він їздить на аеропорт і буде їздити. Він дуже чекав, коли достроїться ця дорога. У нього там дом на аеропорту, і він буде так їздити, йому намного ближче. Я думаю, дуже багатьом жителям міста буде удобно, скажімо так. Так що в будь-якому випадку класно. Цього року на Дніпропетровщині з нуля будуємо 3 нові автошляхи. Це дорога в напрямку Києва і 2 об'їзні навколо обласного центру – Південна і Північна. Наразі на фініші роботи південної об'їзної дороги, яка з'єднає трасу Запорізьку Н-08 з Південним мостом. Учні школі. У Кам'янському вирішили почути дітей, як вони хочуть покращити своє освітнє середовище. Та запропонували їм подати власні ідеї до муніципального конкурсу бюджету участі «Діти». Зголосилися 3 міські школи. У кожній з них перемогли по 2 учнівські проєкти, які вони створили самотужки. Про усіх авторів-переможців далі у циклі сюжетів відкритого. Минулого разу ми розказали про проєкти 37-ї школи, нині розповімо про ініціативи 31-ї. Завдяки цьому хлопцю у 31-й школі з'являться 3 новенькі комп'ютери. Він навчається в 11-му класі. Говорить, коли почув про можливість подати власний проєкт до бюджету участі, не вагався. Бував, працював у практичній роботі по інформатиці, так? Було багато незручностей, застаріло обладнання, застарілі програмні забезпечення. І вийшов створити цей проєкт «Комп'ютерна еволюція». За комп'ютерну еволюцію проголосували найбільше – 40 учнів. Стільки ж голосів віддали і за проєкт «Комфортний відпочинок», над яким працювали 9 дітей 31-ї школи. Завдяки їм тут з'являться 16 яскравих диванчиків. Щоб відпочивати на перервах, тому що наші всі діти, вони сидять на підлозі.
Ось, і тому нам потрібні були диванчики. Ми сиділи на всіх тренінгах, нас вчили, як розподілити кошти, куди їх вкласти. Загалом у 31-й школі створили 6 проєктів. Усі їх діти писали самотужки. Не налаштовували, що саме їм треба. Самостійно вони вибрали тематику своїх проєктів. Вчилися планувати роботу, розраховувати бюджет свого проєкту. І знаходили в інтернеті чи в магазинах ті продукти, ті матеріали, які їм потрібно для втілення проєкту. У результаті 31-ша школа до кінця року отримає 60 тисяч гривень на реалізацію 2 ініціатив переможців своїх учнів. Загалом із бюджету Кам'янського виділили 180 тисяч гривень на реалізацію дитячих ідей у 3 школах учасницях конкурсу. Хто перший згодився, хто перший підняв руку, і таким чином визначились у нас учасники саме пілотного проєкту, і ми їм дуже вдячні, бо вони самі перші, вони робили ці перші кроки і для себе, і для нас, бо в нас не було практики, практичного досвіду, в нас була лише теорія, і мені здається, що зараз ми вже на етапі реалізації цього партиципаторного інструменту. І нам поки що все точно вдалося. Бюджет участі – діти у Кам'янському пілотний проєкт. Однак його збираються продовжувати і у наступному, 2022 році, говорить Людмила Гончаренко. Планують, що і фінансування, і учасників буде більше. Галина Ізмайлова, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Миколай про тебе не забуде. У середмісті Дніпра відкрили ще один пункт збору новорічних подарунків для малечі з малозабезпечених та багатодітних родин. Тепер гостинці можна приносити до туристичного центру, що на площі Героїв Майдану. Помічники Миколая чекають на книжки, олівці, фарби, альбоми, солодощі та іграшки. З цього і формуватимуть індивідуальні святкові набори для кожної дитини з урахуванням віку та статі. Обов'язкова умова – всі презенти мають бути новими. Ми відкриті кожного дня з 9 до 18.00. Ми працюємо щоденно, тож ми запрошуємо всіх небайдужих містян зробити такий подарунок. Діти не лягають спати, діти готуються до такої зустрічі. Їм дуже потрібні ці відвідини. І ми просто не можемо прийти з порожніми руками. І ми просимо всіх небайдужих, хто хоче долучитися, принести частинку себе, залишити подарунок для того, щоб ми змогли з подарунком завітати до дітей від імені Святого Миколая. Офіс Святого Миколая працює і на телеканалі «Відкритий». Тож, якщо вам зручніше залишити подарунки на Старокозацькій 40Б, ласкаво просимо. Все зібране передамо до фабрики «Чарондійника», де й пакуватимуть гостинці для дітлахів. Гідна зміна. Дніпровські бадмінтоністи здивували на престижному міжнародному представницькому турнірі у Швеції. Абсолютним чемпіоном змагань став Федір Тюрін. Він виборов першість в одиночному, парному і змішаному розрядах. Компанію Тюріну у парній категорії склав його одноклубник Данило Сідов. Із тріумфаторами змагань, водночас учнями Дніпровського фахового коледжу спорту, поспілкувався наш В'ячеслав Куліш. Ушиті друзі, на корті суперники. 14-річні Федір Тюрін і Данило Сідов вже звикли до цього. Нещодавно вони зустрілися у фіналі одиночного розряду міжнародного турніру у Швеції. В очному протистоянні у 2 партіях сильнішим виявився Федір. Проте у кожного спортсмена залишились свої спогади від фінальної битви. По-перше, найважча гра була у фіналі, тому що я грав проти свого одноклубника Данила Сідова, він теж з Дніпра. Це більш не фізичне протистояння було, це морально було дуже тяжко, тому що проти своїх одноклубників дуже важко грати. Було цікаво з ним зустрітися вже за границею, постійно конкурируємо. Мені ігрою не був сильно доволен, але є к чому стремитися. Після ігри було кое-яке час обідно, але будемо виправляти. Не було рівних дніпровським хлопцям і в парному розряді. Нагородою для них стали ці яскраві призи. На шляху до чемпіонства Федір і Данило перемогли бадмінтоністів із різних країн світу, а у фіналі в запеклому поєдинку здолали іспанський дует. Зустрічалися ми і зі шведами, і з іспанцями, і з дичанинами. Найскладніша гра в нашій парі була в фіналі з іспанцями. Зіграли ми з 3 партій. Першу партію ми виграли в плотній боротьбі. Вторую партію чуть-чуть подсели, а в третій партії вже дали по повній.
До того ж, Федір Тюрін зміг втретє піднятися на вищу сходинку п'єдесталу. У дуеті з індійською представницею та Аріні Сурі вони святкували успіх у міксті. Причому у вирішальному матчі перемогли датчан, лідерів європейського бадмінтону. Гравці здані були дуже заряджені, але і атакували гарно. Вони не великого зросту, в них більш гра на втримання валана. А нам потрібно було більш самим грати, атакувати. Вже п'ятий рік хлопців тренує наставник В'ячеслав Олійник. Тренер запевняє, його підопічні варті такого результату. Кожна гра була напряжена. В принципі, ми на будь-якому етапі було сопротивлення, тому що європейський бадмінтон, він дуже насичений. Але все сложилось, всі успішні дії і терпіння гравців дозволило їм достичь цього результату. Наразі тренери і спортсмени вдосконалюють технічні елементи в захисті. З міжнародного турніру повернулися не лише з медалями, а й з новими знаннями. Качество защити я побачив у іноземних гравців, то що небольшое преимущество именно в елементах. Ну, от зараз защита, інтересна защита, смела, уверена, тому зараз от этот момент, этот аспект ми отрабатываем. Федір Тюрін і Данило Сєдов із 6 років закохані в бадмінтон. Нині підвищують свою майстерність у Дніпровському фаховому коледжі спорту. Проте вони тільки вчаться підкоряти спортивні вершини. Наступна з них – турнір у датському Копенгагені. Змагання у січні 2022-го. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Це була остання інформація на цю годину. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим та нехай всі новини будуть добрими.